Кожного року 11 квітня відзначають Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Саме 11 квітня 1945 року американські війська увірвалися на територію найбільшого табору, який мав назву Бухенвальд. В'язні, які перебували в Бухенвальді, підняли повстання, результатом якого стало ліквідування табору. На території Німеччини діяло близько 14 тисяч таборів. Під час Другої світової війни в таборах перебувало 18 мільйонів чоловік, 5 мільйонів з них були громадянами Радянського Союзу. Щорічно в Україні під час проведення Міжнародного дня визволення в'язнів нацизму проводиться низка заходів. Цей день Україна разом з усім світом вклоняється людям, які пройшли тяжкий шлях через фашистські табори. У цей день увесь світ віддає данину скорботної пам'яті жертвам нацизму, які загинули в концтаборах, розташованих на території України. У Володарському районі напередодні цього скорботного дня голова районної організації Товариства Червоного Хреста Петро Любарець разом із сільським головою села Рогізна Борисом Ксензюком та сільським головою села Петрашівка Олександром Шевчуком відвідали жителів району, колишніх в'язнів фашистських концтаборів Дарину Олініченко та Григорія Макосія. Вони вручили стареньким продуктові набори від власниці магазину «Крамниця» Оксани Бондаренко.